капітан, за час несення служби пригод не трапилось. Постовий і рядовий Приходько. Вільно. Вільно, можете йти. Проходите. Можна, так? Можна, так. Да. Безпечно буде? Безпечно. Тільки під ноги дивіться. Шепці. Там сніг нічого не видно. Ми знову на Волині, де досі нависає військова загроза з боку Білорусі. Цього разу ми приїхали не до місцевого населення, а до військових, які тут готуються зустрічати ворога. На щастя, поки що тут з неба не падають снаряди, а лише сніг. Так, це продовження лінії оборони, але якщо ви звернете увагу, то тут ми знаходимося, як в казку попали, в казку Морозко, де краєвиди, від яких не можна відірвати погляду. А як знати, де тут є міни, де нема? Ну, тут є, стоять визначені таблички, за які вказують на те, що територія замінована і сходити з доріжки, по якій ми ходимо, категорично заборонено. Тобто, якщо селяни підуть по викопаних доріжках? Селяни сюди не заходять, тому що їх сюди. Їм вхід заборонений, є вартові, які не допускають. Ага. Ну, а ви не зустрічали порушників, які гриби збирали під час, де не можна? Ні, ну як, це не порушники, це підходить бабця і каже, я тут все життя збирала гриби, от можна мені тут позбирати. Відповідно, ми бабці пояснюємо, що тут гриби не можна, бабцю, вибачте, закінчиться війна, тоді ви будете збирати. Це якраз обладнані вогневі позиції для того, щоб зустріти, якщо буде танковий прорив, йти на місто Ковель і далі в сторону Луцька, Рівного, Києва. Це позиції, на яких будуть зустрічати. Далі це проміжні позиції, щоб затримати ворога, дати можливість на основних позиціях вже його зустріти повністю. Це проміжний рубіж. Якщо ви звернете увагу, бачите, вони йдуть не прямолінійної форми, а зигзагоподібні. Зигзагоподібне це зроблено для того, щоб коли попадає буде чи міна, чи снаряд, чи що, щоб осколками бійці були не було найменше враження. Козулі, зайці, кабани, що тут на шевіті? Лосі, білки, хом'ячки і саме найбільше звірів це мишей. Добрий день. Добрий день. Бачите, який у нас дежурить, хтось прийшов чужий. Там погано годують, а тут тепло, їсти кожен день. А Боже, а він у вас такий великий. Ага. Тут така порода, чи ви так розгодували? Да. То цей польовий і по деревах лазить. По деревах лазить? Да. Але реально, чому він такий здоровий? Бо він цей, бо він з голоду. З голоду пухне. Він службу свою виконує, мишей ганяє, чужих котів ганяє, собак не підпускає. Собаку відживав, він ночі дежурить, як да. Він як замість на бойовому чергуванні вже тут сидить пару місяців. Іде, сам відкриває двері, вже навчився. Туди-сюди заходить. Як ви зараз ставитеся до тих людей, хто скаржиться, що у них нема світла, а інші люди їх критикують, що ви подумаєте про тих, хто в лісах окопах? Ви на стороні кого? Я би заматюкавсь, де не можна. Ну. А матюкаєте тих, хто не є, щоб світла? Конечно. Чи ті, хто. Ну, це що це я такого взагалі не сприймаю. Я в мене дитинство. Було, що там так само світло вимикали, і нічого страшного. І при лампі жили, і нікому нічого. Попривикали ці, як би сказати, як їх назвати правильно. Та це мажори. Не цивілізація, це навіть не мажори, це, блін, ну там, нема слів, да, це, блін. Ну, але пауербанксів, телефон не робить, ще щось, все, капець, просто все, життя кінчилося для нього. От, де життя продовжується, костер, все, що це світло. Це чисто так, щоб зв'язок десь там подзвонити, спитати. У вас зв'язок добрий. Звісно, у нас павербанки є. Пташки літають, білки переносять, все у нас, вон, поштальйон теж. Так що у нас все нормально, ми ж партизани. У мене немає де дитини помити ще, що от сніг розтопи, якщо немає на цьому. Блин. Ну, виходьте з положення, ну як це так? Тож а треба... як ви думаєтесь, до речі? В снігу, що ми миємося? Та більше сантиметрів воно саме відпадає, каже. У нас депресії жодного військовослужбовця немає. І від того, що... Ну, я пропоную всім, кого там затрудняють, світла нема, води, приїжджати до нас в ліс.
йти служити в Збройні Сили України. І це буде дуже-дуже хороший релакс і буде для цього користь для держави і для самих себе. Є відчуття, що вас можуть відправити на схід чи на південь? Тобто ви не вибирали, куди? Боже, я того не боюся, я чекаю, коли вже десь щось почати їх трохи. Бити, ну, якби знати 100%, що вони сюди не підуть, то можна було, звісно. Так обідно, коли ти зараз рушиш туди, а він прийде до тебе додому і трохи воно тут все-таки ти місний. А ваше ж відчуття, якщо вони все-таки полізуть, скільки кілометрів вони зможуть пройти? Не знаю, метр-два. Максимум. Тобто, думаєте, шансів в них пролізти навіть... Ну, і 2 метри в землю, і все. Навіть до Коваля шансів немає. Немає взагалі, ви що, які там шанси? Я вчитель захисту України, тому я до військової справи маю... І вас мобілізували, чи ви пішли в військо? Ні, я прийшов добровільно. 24-го. Я вам більше скажу, в мене в підрозділі є 7 вчителів. З міста Луцька. У нас така тут рота вчителів. Ну, а ви коли пішли в військкомат, ви відчували, що для Волині висока загроза? Чи ви думали, будете їхати десь в зону бойових дій? Чи тоді було взагалі не зрозуміло, де ця зона зараз буде? Ні, ми були всі тоді впевнені. Так, щоб ви розуміли, крім Луцька були виставлені метки, куди мали десантуватися російські десантники. На Волині? Так, точно. Угу. І вас одразу куди відправили? Ну, в місті дислокації підрозділу ми були всі знаходилися. Тобто вам зразу поручили підрозділ? Так, да, так. Тероборони? Так, підрозділ тероборони. Ну, щоб ви розуміли, в підрозділі в мене хлопці є, які служили в спецназі. Багато десантників є. Більше 30 людей, які мають бойовий досвід війни з 14 по 22 рік. Угу. І це зараз всі залишаються на Волині, чи декого направляли на схід, на південь, на Київ? Ні, в мене 90%, навіть 98% хлопців, які зі мною прийшли 24 числа, вони всі тут знаходяться зі мною. Ну, це місце, де відпочинку в цьому, як також знову, як в касці, правда? Тобто, бачите, яка не треба їхати в Лапляндію в нас. Миколай до вас ходив? Приходив, бо я Миколаєвич сам теж. Які подарунки? Ну, подарунки звичайні, ті, що діти нас в школі привітали. Там, де, да, в селі, де ми розквартировані. Тільки тепло. Коли. Якщо буржуйка тут палиться, можна ходити в тапочках і в шортах. А, так, і так. В футболці, так. А, да. До речі, як електрика? Генератори. Маєте? Так. Угу. А миші тут бувають? Миші будуть тільки тоді, коли буде їжа. Угу. Ми стараємося, щоб їжі не було там, де ми проживаємо. А зеркало? А зеркало, ну це ж потрібно. Бачите, ми ж не всі зарослі з бородами і не скидаємося на бомжів. Потрібно приводити себе в порядок. Тільки що мені прийшла інформація, що якраз біля нашого кордону піднялися російські винищувачі, які несуть ракети «Кинжал». А це повітряна тривога зараз? Це повітряна тривога, і вони отут за пару кілометрів знаходяться від нас. Якраз хлопці мого підрозділу зараз несуть бойове чергування на важливих об'єктах. Якщо там будуть пролітати ця ракета, чи буде заходити, чи буде заходити шахід, вони будуть по них відпрацьовувати. Так. Тут не бачу, зроблена площадка. Він собі має площадку, він станковий кулемет поставив, у нього сектор обстрілу 120 градусів, тобто ширше набагато, ніж стрільця або стрільця 45, які вищі. А тут де кулемет? А це, так, да, до кулемета. Кулеметна площадка. А як ви відчуваєте, чи доведеться все-таки тут кулемету працювати, яка зараз загроза по ваших відчуттях? Ну, по моїх відчуттях, що поки найближчим часом ні, але вергідність трошки зростає. А цей сніг маєте чистити, чи то так має бути? Сніг повинен висіти, тобто він у нас маскує абсолютно. Ага. Ми його не будемо чистити. Як ми тільки знімаємо сніг, ми зверху відкриваємо позиції. А так, ага, зверху все рівно, ага, все засипано рівно. Як снігу немає, а мало снігу є, то ми кидаємо білу сітку.
Якщо сніг зовсім втрачається, ми білі сітки знімаємо. Тобто виходить, що сніг для вас навіть зручніше? Звісно, він замаскував, він вирівняв всі позиції, у нас зверху взагалі не видно. А він гріє? Він, крім того, да, скажімо, сніг дає своє, ну, бар'єр. А яка тут температура от зараз, наскільки тут можна без окопних свічок витримати довго? Все залежить від одягу. Якщо солдати одягнулися відповідно правильно, то вони можуть бути сутками, вони не замерзнуть. Угу. Це так само, як я на полюванні. Якщо я одягнувся правильно, я ніколи не замерзну. Я можу в 23 градуса ходити, стояти цілий день. Мінус 23. Да, я таким був на полюванні, в мінус 23, але в валянках, вшитих і так далі. Ну, зараз у вас, ну, зараз зимові взуття? Зимове взуття, але на 23 не знаю, чи воно витримує нормально. Тобто але всі ж мають валянки так само. А вам видавали валянки? Чи то купляєте? Ну, валянки ми свої маємо всі. Угу. А видавали все стандартне армійське взуття, досить ще поки якби непогане, але правильно його знову треба використовувати. А термоодяг? Термоодяг видавався і так далі. Це. Зручний? Так. Термоодяг досить таки якісний, зручний. Тепло. Да. Ну ви тут не перемерзаєте? Ні, ще поки, слава Богу, ні. Але щоб не побудити хлопця. Ну, як ви бачите, досить тепло. Тут дуже комфортно. Взагалі, от хлопці відпочивають. Навіть не накриваються. Пожарко. Все, тут тепло. Нема смислу накриватися. А це що? А це лампочка. У нас тут є роутер, у нас тут є інтернет. Хто? Wi-Fi є? Так, да, бачите, у нас тут є Wi-Fi, роутер. Все працює, все як має бути. А телевізор? Ми не завжди на зв'язку. Телевізор ще мене не придбали. Але в плані, якщо будемо тут лишатися, то все а може холодильник? Бути. Сьогодні на вулиці дуже класно холодильник. Так, да, сьогодні на вулиці дуже класно холодильник. Так, от. Оце в нас фактично приміщення, щоб пропаритись. Бачите, угу. Маленьке. А як вже... часто топите? Коли є потреба пропаритись, тоді ми тут топимо. І всі от. По черзі? Так, да. Вже дерево тут у нас йде вільха, щоб не було того запаху від сосни зручно. Воно нагрівається, прогрівається. Хлопці пропарилися. Після того, от як можете бачити, автомобільний душ, так називається. Угу. Водичка на буржуці постояла, нагрілися, вкинули, увімкнули. І ось тут, де ви стоїте, не повірите, але це в нас душ. Це каналізація, яка є дієвою. Ну, да, ногами. Да, да, да. І отут же зразу сполоснулися, воно все дієве, все працює, водичка йде собі в землю. Як часто люди миються? Раз в тиждень? Чорас в тиждень? За потребою, Боже. Хто звик митися там через день, через два, без проблем. Угу. Хоча б хлопці не ліниві, можете почухатися. А хлопці як часто мають, ну, можуть піти поспати? Тобто як у них там по графіку? От зараз сплять. Це вже як собі домовляються, але в більшості ми стараємося працювати, стояти, точніше, 3 через 3 або 4 через 4 години. Ага, і міняємося. Да, і міняємося. Коли, звичайно, холодно, тоді міняємося щогодини або щодві години. Ага, щоб не замерзти. Да. А коли у вас тут тривога, ви чуєте, що там щось літає? От сьогодні двічі була тривога, бо винищувачі над Білоруссю літали. А в нас працює гарно радіозв'язок і нам обов'язково повідомляють. Що літає? Да, що щось злетіло, і коли нам повідомляють, тоді в нас група ГШР готова до виїзду, до будь-якого реагування на ситуацію, яка складеться, а безпосередньо інші хлопці спускаються по бліндажах. А, тобто, коли повітряна тривога, ви ховаєтесь? Да, хлопці йдуть в укриття, хлопці йдуть в бліндажі. Зараз люди, ті, що скаржаться, що дуже важко без світла, не витримують емоції. Ви до них з розумінням ставитесь, що ви підтримуєте тих, хто їх критикує, що а подивіться, як хлопцям в окопах, усе в снігу морози. Тобто, чи мають право люди сьогодні на ниття, якщо ви тут? Я вам скажу, з однієї сторони я їх розумію, тому що ми живемо в 21 столітті. Ми звикли до всіх отих благ, які науковці нам подарували, будемо говорити. І без цього сьогодні тяжко обходитися. Декому дійсно дуже важливо посидіти в телефоні, почитати, полистати ті новини і так далі, тому подібне. Можливо, якісь свої емоції в соціальних мережах висловити. Комусь це є важливо. Нам це не настільки важливо, нам і тут добре. Ну, а яка погода для вас найгірша тут на позиціях? Ми звикли. Нам зручно. У природи нема поганої погоди. Немає поганої погоди, я скажу. Ну добре, а коли зливи? Ну і що? Ну злива. Ну дощик, ну травичка буде рости. Він ще маленький, його не треба боятися. Він ще маленький. Йому тільки півроку. Його ж не треба боятися.
хто ходити? Візьміть Бандерика до себе на руці. Та ви що? Це наш тактичний кіт. Слухайте, він службу разом з нами тащить. Ну то ти з ним і знімайся. Жодна миша не прийде. Ватька, ти з ним і знімайся. Вон краще, диви, який фон гарний. А він до вас прийшов сам? Це нам передали. Сам прийшов. А сам прийшов? Волонтери передали. Ну бо одного кота нам передали точно попередники наші. Ага, він до них перебився. Що боїшся? Страшно біду. Бандерик. А він собак не боїться оти? Ні. Собаки його бояться, скажімо так. Бандерик, та назвали? А чим ви його годуєте? А він їсти саме шину. Тобто навіть якщо ви їсте кашу без м'яса, він буде їсти кашу без м'яса? Буде їсти кашу. Чи ви не їсте кашу без м'яса? Ну давно таке було, що ми їли без м'яса. Годують нас дуже добре, тут ну, нема на кого. У вас вегетаріанців нема? Ні, нема. Якби і були, ми зробили без їх немає. Порушив правила гендерні. Ай-яй-яй. Не можна нікого пригноблювати. Чуєш, ні? Не за кольором шкіри, не за віросповіданням. А за чим можна пригноблювати? Взагалі, тільки можна пригноблювати ворога. Ворога. Якщо серйозно, да, ворог, який прийшов зі зброєю на нашу землю, щоб знищити нас як націю, як державність, він, звичайно, заслуговує на знищення. А ви відчуваєте, що білоруси вже теж наші вороги? Ну, ми це не відчуваємо, ми відстежуємо їхню поведінку, їхні дії. Ну, ви відчуваєте, що до кінця війни Волинь буде під загрозою і навряд чи Волинську тероборону десь будуть перекидати східніше? Ми не знаємо. Ми готові будь-який момент, будь-який поїхати в точку України. Але що ворог буде до останнього, поки ми його не переможемо, розглядати різні варіанти. Дошкульніше діяти проти нас, це 100%. Наша справа – бути готовими до відсічі. А чи будуть вони йти, чи не будуть, від того буде залежати, наскільки ми будемо готові. Якщо будемо готові, вони не підуть. Будуть знати, що вони тут лишаться. Якщо ми не будемо до цього готові, вони однозначно тоді підуть. Трошки завелика пауза була.